Святкові традиції, що об'єднують. У Києві на центральному залізничному вокзалі відкрилась інтерактивна різдвяна виставка «Зірка сходить». Вона присвячена святкуванню українського Різдва за новим новеліанським календарем разом з країнами Євросоюзу та США. На заході побувала наша кореспондентка Олена Логінова і розкаже більше. Різдвяна казка на центральному залізничному вокзалі Києва. Ось так колядою зустрічали відвідувачів на різдвяній виставці «Зірка сходить». Основна мета заходу – не тільки показати українські різдвяні традиції, але і європейські. Цього року Україна вперше відсвяткує Різдво 25 грудня за новим календарем. Разом з іншими країнами Європейського Союзу. Організатори виставки хочуть розповісти про традиції, які нас об'єднують у цьому святі. Це і музика, кіно та кулінарія. Виходить виставка про маленьку радість. Про маленьку радість, яку ми всі дуже потребуємо у важкі часи. Звісно, це дуже важливо, що Україна повертається в Європу, що ми знову святкуємо Різдво з західним світом, демократичним, вільним світом. І тому тут зібрані багато традицій, які поєднують нас. Тут є кілька локацій. Одна з експозицій знайомить відвідувачів з історією Різдва. Це і колядування, і локація, де можна дізнатися про святкові страви різних країн. Також окрема увага різдвяним мелодіям, які ми всі звикли чути з дитинства, наспівувати їх перед святами. Загалом відвідувачі змогли побачити понад 100 експонатів, серед яких 6 вертепів. І також можна було одягнути окуляри віртуальної реальності і взяти участь у стародавній українській забаві «Хургало». Перша оповідь називається «Дух Різдва», і це про різдвяні традиції. Не тільки в контексті України, про різдвяну культуру, музику, кіно, їжу, іграшки, ялинку, дідух. Святий Миколай в образах, наприклад, одна з найстаріших скульптур Святого Миколая приїхала сюди з Коломи, з Коломийського музею Гуцульщини і Покуття. Одяг на мені – це відтворені репліки ось із регіону моєї бабусі, це Погребищенський район Вінницької області. Свита із сукна і пояс крайка плетений. Ось це такі нові речі, які теж закликаю всіх відтворювати. Відвідувачі виставки кажуть, вони дійсно змогли поринути в різдвяну атмосферу і відчути себе дітьми. Найбільше мене вразила це інтерактивна така ковзанка, бо вона була неймовірно схожа на ту ковзанку, на той став, який у мене в рідному місці. І це розтрогало до глибини душі. Це коли ми одягали такі окуляри і бачили там всю цю історію. Сама виставка неймовірно красива, все настільки до деталей витончено, все таке яскраве, все так, як я люблю, і все до глибини душі рідне і дозволило нарешті відчути це різдвяне свято і тепло. Ну, взагалі, мені здається, що у 21 столітті дуже круто, коли роблять інтерактив, на який можна прийти з родиною. Дійсно, робить його трохи більш святковим, трохи більш різдвяним, наскільки це можливо. Можливість доторкнутися до всього, на відміну від звичайних музейних експонатів, це дуже круто. Всі бажаючі зможуть відвідати виставку до 21 січня. Зазначу, захід має в тому числі благодійний характер. 50% з продажу кожного квитка спрямують через фандрайзингову платформу United24 на будівництво укриттів в українських школах. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.